Австро-Угорщина, Чехія, Мадярщина. То мій голос буде. Та Росія, Росія, Україна. Це Микола Деревляник з Ужгорода. Чоловік перераховує країни, у яких жив, не покидаючи територію рідного Закарпаття. Народився чоловік ще в часи Австро-Угорщини у 1917 році. І буквально нещодавно відсвяткував свій 106-й день народження. Дай Бог вам всім так і держатися, то уважати на себе. Та й вас Бог сохраняє. Чоловік – найстарший довгожитель Закарпаття, але, каже, почуває себе добре. Розповідає, як проводить свій день. Поснідаю. Поснідаю. Вкладу стул. Хліб із маслом. Сир. А потім із з кафе, а до обіду вже що Любочка принесе. На базар хожу, подивим, до церкви пойду помолитися, вийду на корзо, подивіться, всі бори, друзі, садимо на лавочку. Все. На здоров'я не скаржиться. Самостійно може приготувати собі сніданок, зробити прибирання у хаті, випрати руками особисті речі. У свій поважний вік не вживає жодних таблеток. Каже, потреби немає. У саду. Перше, віддай Господу, що тебе сохранив сію душ усякого зла. Вислухай наші просьби, донеси їх сину своєму, Богу нашому, та спасе тебе Бог на віки віку. За своє життя чоловік бачив чимало, переживає нині третю війну, згадує і події на Красному полі, тоді якраз жив у хусті. Не дати Закарпаття мадярами. Треба противостояти. Діти із парк, із школи, академії, з гімназії. Туди мав перший раз зброю у Русі. Нині чоловік проживає один у цьому старенькому будинку в центрі Ужгорода. Донька розповідає, батько не хоче перебиратися до них. Також згадує, яким тато був у молодості. У нього один внук, один правнук, котрі часто приходять до нього, дуже часто навіщають його. Внук так взагалі дуже часто. Я приходжу, всі приходимо до нього, бо всі його дуже любимо. Дуже веселий був завжди. Завжди з позитивними емоціями. У нього негатива нема, у нього поганих людей нема. Саме його добрий характер і називає секретом довголіття. Пан Микола ж розповідає свою версію. Здоров'я дати, та здоров'я треба закотити. Я ніколи не злопотребляв, бо шкати ніколи, я ніколи не перейдав. Я вже годами, я не відчиняю. Мені не треба, бо організм привик. У родині таких довгожителів не було. Батьки чоловіка загинули в молодості, брати теж. Сестри прожили до 80 років. Сам Микола Деревляник половину життя працював зв'язківцем, іншу – на пошті. У вихідні мандрував горами. Останній похід здійснив, коли йому було 90. Складава. Боровець, Мішиня, я на місці, Українські перева. Саме гарніші перева ужаски. Єдине, що чоловіка засмучує, це те, що він знову переживає війну. Та він щиро вірить, що ще зможе побачити перемогу рідної України. Я вже третю війну башкати переживаю. Поможи Господи Україні. Побідіть, виграйте цю війну.